Десятки мішків та пакетів сміття. Такий посаг привезла до свого помешкання на вулиці Софії Ковалевської 75-річна жінка. Колекцію збирала впродовж життя разом із цивільним чоловіком. Він помер кілька років тому, та виселитися з хати покійного довелося тільки днями. Син вирішив повернути батьківське житло. Тому вдова повернулася до власної квартири. Там у неї також кучугури сміття. Але свою причетність до них жінка заперечує. Мовляв, сусіди навмисне захламили її оселю, щоб виселити та викупити квартиру. Тому майно, що привезла із собою, залишила поблизу під'їзду. Щоб не вкрали, вночі вартує. Жителі будинку бідкаються. Поряд з тарганами та нестерпним сморідом живуть вже майже 20 років. Про сміттєву драму – далі Анастасія Вільхова. Це Наталія. Вона стала головним болем для усіх мешканців будинку 69 на Софії Ковалевської. Ми все время живемо, як на пороховій бочці. Нестерпний запах, таргани та антисанітарія. Та таке сусідство не за власною волею вже не один десяток років. В тому домі жили бомжі, і от вона з ними здружилася. Хоча вона нормальна, до цього була нормальним чоловіком. Коли от ми приїхали сюди в 78-му році, я тут живу. Вона була нормальна жінка, нормальна сім'я. Війна через сміття почалася ще з початку нульових. За словами сусідів, жінка зносила до квартири непотріб зі смітників, поки не забила оселю мотлухом аж до стелі. Там що хочеш є. У людей і миші, і все, що хочеш. А пройшли года два назад, вона відкрила форточку, у неї голубі в квартирі жили. Зимою і літом. І коли їй говорили, я говорю, Наташ, ну що ти робиш? Вони ж какають, обкакують все. Вона говорить, це божа птиця, пусть вона живе. Та Наталія заперечує свою причетність до смітника у хаті. Це сміття не моє, я його не приносив. Запевняє, це все сусіди. Вони навмисне перетворили її квартиру на смітник, аби виселити жінку. Коли я відкрила двері, я ужаснулася. Сюди нанесли абсолютно там страшне. Що мені треба винести все, а потім занести. Хочете, підіть подивіться, я вам відкрию двері. Та її власне житло – не єдиний пункт сміттєзбору. Майже 16 років тому вона зустріла Віктора, переїхала до нього та почала зносити непотріб на Калинову 100А. Він алкаш, ніде не працював, водив собі таких подобних, щоб кормили. І не одна вже померла це розпечення, а це привів останню. Хороший чоловік був, вона за ним ухажувала. Все время ми спілкувалися. Місті кофе пили, місті гуляли. Разом із брудом пара копичила й борги за квартиру. Наразі борг за комуналку майже 40 тисяч гривень. І це тільки за квартиру чоловіка. Ще 44 тисячі треба сплатити за квартиру самої Наталі. І там люди, вони як приходили, вони казали, ми вже сил немає. Шукаємо, щоб платила ж за хату. А вона не, ні тут, ні там. Отак. Хитра. Вона всім сочувствує, вона всім допомагає. У неї перед цим було 20 штук котів. Прожили Віктор з Наталією з десяток років, аж допоки Віктор не пішов на той світ. Ми прожили з ним 13 років. От, я його доглядала, от, у нього була гангрена, от, і він помер. Оце 4 роки тому назад. Та з'їжджати з квартири покійного вдова не поспішала. Ну, я ждала хазяїнів, хто забере ту квартиру, понімаєте? Тепер же, коли син Віктора вирішив повернути собі батьківське житло, жінка разом із нажитими скарбами змушена повернутися до власної хати. Та складати майно немає куди, у квартирі просто немає місця. Речі довелося залишити поряд із під'їздом, а щоб не вкрали, стереже. Вона вигрузила от цієї ночі сьогодні, сиділа на стульчик і ночувала, охраняла. Де вона зараз, ми не знаємо. Пошла где-то. А квартиру она не может занести. Там в квартиру дверь не откроешь. Там вот так, возле двери, там все вот таким точно заложено. Я измучена. Три ночи я не спала, и цю ніч я спала от там на первом этажу, в цьому креслі. Голова ЖБК у розпачі. Каже, планують писати заяву до поліції. Якщо вона не прийме ніяких мір, я тоді беру КАМАЗ, загружаю туди мусор і вивожу його на свалку. Звертатися до поліції та міської влади – це єдине, що законно можуть робити мешканці в таких випадках, кажуть юристи. Та за порушення санітарних норм порушник гігієнічного порядку матиме невеликий клопіт. Штраф – з півсотні гривень. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».